The Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel Peace Prize for 2002 Лауреатом Нобелівської премії миру у 2012 році став Євросоюз за його роль в об'єднанні Старого світу. Нобелівський комітет оцінив зусилля Союзу 27 європейських націй у відбудові Європи після Другої світової війни та у відновленні стабільності у східноєвропейських країнах після падіння Берлінської стіни. Норвезький Нобелівський комітет хотів би зосередитися на тому, що розглядають як найбільше досягнення ЄС – успішна боротьба за мир та примирення, демократію та права людини. Стабільність, яку забезпечив Європейський Союз, допомогла перетворити Європу з континенту війни на континент миру. Про це сказав голова Нобелівського комітету Торбьорн Ягланд. У Нобелівському комітеті вважають, премія має надихнути членів Європейського Союзу активізувати зусилля у боротьбі з борговою кризою. Керівники Євросоюзу розцінили нагороду як визнання їхніх зусиль у творенні миру. Диплом, медаль та грошовий чек на суму більше $1 мільйона вручать представникам Євросоюзу 10 грудня в Осло. Серед кандидатів на Нобелівську премію миру була колишня прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко.